Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу простий, але дуже смачний чізкейк з доступних інгредієнтів. На дно форми покладемо папір для запікання, а боки змастимо маслом. Сто грамів пісочного печива помелимо. Розтопимо 40 грамів масла та замісимо тісто. Покладемо у форму та придавимо склянкою. Дно форми загорнемо у фольгу. Чотириста грамів творогу перемішаємо. Додамо 100 грамів цукру. Потім додамо 2 яйця плюс 1 жовток. Суміш вилимо у форму. У велику форму нальємо гарячу воду та випікаємо чизкейк у водяній лазні 30-35 хвилин при температурі 160 градусів. Режим верхній та нижній підігрів. Через півгодини виключіть духовку та залишіть сирник охолоджувати 30 хвилин всередині духовки. Не забудьте трішки відкрити дверцята. Потім витягніть сирник та охолоджуйте при кімнатній температурі. От яка краса вийшла! От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!